Три ліги та 31 футбольна команда. Майже рік у Черкасах тривали баталії за обласне чемпіонство з футзалу. Найзапекліші битви в Буцах розгорнулися в екстралізі. На чемпіонство там претендували 9 колективів. Лише 4 з них дійшли до фіналу. Переможця вже знають мої колеги. Великий фінал у будівельнику. Так гучно у Черкасах фінішує чемпіонат області з футзалу. Екстраліга тримає вболівальників у напрузі до останньої гри. У нас в цьому році, якщо сюди підрахувати ще і ветеранські команди, і дитячі команди, то у нас в сезоні 2017-2018 році прийняли участь десь біля 200 футзальних колективів з усієї Черкаської області. Фінальний день розпочинається зустрічю «Титану» та ПП «Валюк». Останні буквально знищують суперника ще у першій половині – 5-0. Титанівці безсилі проти досвідченого колективу. Матч фінішує з рахунком 9-1 на користь ПП «Валюк». Потрібно було сьогодні лише перемагати і набивати різницю м'ячів. Тобто, в принципі, я думаю, ми спасали на задачі і справились. Тепер все, як кажуть, залежить не від нас. Більш емоційно насиченою видається фінальна гра на паркеті «Дніпро» та «Шарм». Аби вибороти головний трофей, підопічні Юрія Лісняка навіть підсилюються львівськими гравцями. Та попри це, у першому періоді гра рівна, нічия. Усе змінюється за лічені секунди. Спершу у ворота суперника цілий «Дніпро» і одразу отримує гольову відповідь. Однак надалі «Шарм» провалюється. Всі сили кинули зараз на чемпіонат. Тут місто і цей. Були проблеми, звичайно, в команді, багато травмованих. Тому так вийшло, що приїхали хлопці сильно. Налаштовувалися тільки на перемогу. Зрештою, чемпіоном екстраліги стає ФК «Дніпро». Срібло цьогоріч стається ПП «Валюк». Бронзу бронює «Шарм». Олена Фасенко, Вікторія Хамаза, «Вікаспорт».